Ух. Як він валить, як він валить. Та ви подивіться, ви подивіться. Як я... Опонент взагалі нічого не встиг. Дивіться, я зразу на основне дерево поїду. По 150 б'є. По 150 просто накидує. Добре, зараз буде фінал качати. Так, ельф. У нас орк. Добре. Ну все, нарешті мапа з нормальними найманцями, бо ці різці, ну на них щось важкувато, чатик, на різцях. Ну треба, щоб, знаєте, опонент там робив м'ясників, не знаю. Не драконів. Драконів реально важко побити. На дракона взяти 10 рівень щось важкувато. Якщо б він робив землю, і я б наробив мас різців, і там би, можливо, якщо б не був вампір, ну вампір нереально розніс. Вампір нереально розніс тих різців. Привіт, Естехел. Естехел каже, треба просто краще грати. Ну він втомився, чат, втомився. Вам теж так здається? Я думаю, от якщо б я пограв проти такого тінкера, я би, може, теж в тільт пішов. Типу там всю гру той тінкер бігає, ракета кидає, там. Хочеш йому базу відмінити там. Хочеш йому базу відмінити, а там вежі, він там ракетами відстрілюється. Ти такий, боже, да краще я зараз GG напишу, піду наступну каточку грати, бо це просто щось. Не знаю, чи там Фогі виконує божевільні реквести глядачів. Вдома геройська відмазка, треба грати краще. Здається, що це прямо відмазка на будь-який кіберспорт. Теж, мені здається, колись такий аналіз був. Типу, програєш гру, тому що мало ігор зіграв. Це колись, я не знаю, що на початках кіберспорту дехто такі тактики використовував. А, приказка, там, приказка. Що чатик проти ельфа? Пігнали. Пігнали проти ельфа. Нам головне базу поставити. Бо якщо ми її зараз не поставимо, потім не знаю, чи зможемо. Ой, Варденка. Ну, Тінкер якби втерпить Варденку. Тінкер втерпить Варден. Такий з наскоку експанд ставлю. Це вже, я знаєте, граю суто тактиками, де треба одним героєм грати. По повній халявлю, тим більше, що опонент розвідку не дав. Думаю, що у нас тут якийсь блейдмастер, а потім приходить, а в нас таке. Ще ферму. Бо роботяг дуже багато для одної ферми. А, і треба ще будувати магазин. Ну все, тут точку забрали, тепер йдемо до табору найманців. Нормально тут базу зразу поставив. Варден може бути неприємною, але Тінкер, якби, якщо він в робота апнеться, ножі вони нічого не роблять. Прикольний герой насправді, фульті, на нього більшість заклинань не діє. Так, а я тут якось фабрику отак от ставив. Гобліни починають бити зверху. Ми влітаємо в цього. Все, ферма добудувалася. Я думаю, у мене саплай.
тінкера, бо тут не залити. Як же та фабрика тут нормально виносить. Як же тут фабрика просто точку взяла. Нормально, нормально. Просто розвалили. Класно тут побудував коридор. І поки що мені дуже подобається ця каточка, от вона прямо дуже перспективна. Якщо тут зараз до мене мас походу дерев не буде. Тут багато люблять гравців, особливо ельфів. Забудови робити, я сам колись так грав постійно. Дерева — це потужна річ. Так, реген. Ніби якусь доту граю, чесно кажучи. Тепер йдемо за наступними найманцями. Це вже у нас небезпечний шлях. Наполовину мапи опонента. Базу поставили. Бажано нам взагалі не битися з опонентом, поки не візьмемо п'ятий. Поки не візьмемо п'ятий, взагалі бажано б не битися. Рістів тут нема, тому треба побільше роботяг на дерево. Так, ми прорвалися і... О, супер. Тут нікого нема. Найманців нам тут треба прямо збирати. Дуже потрібні вони нам. Так, знову робогоблін б'є зверху. Ми знизу забираємо архімага. Так. Кіхті шкоди. Я беру пасивку. Чисто, щоб гоблінів було більше з фабрики. Фабрика буде слабіша, якщо не брати і другий рівень в плані життів та броні. Але нам треба фарм. Ну, з тролями нормально так фарм іде. 2 тролі — це як 2 ельфійські лучниці. Тобто у нас ніби військо 6 лучниць. Це військо будь-яку точку на цій мапі забирає. Кажу, where are you? At home. Каже, world is beautiful. Він же не знає, що я його другу точку беру. Чат, я його тут другу точку вже беру. А він каже, де я? Він зараз в шоці буде. Каже, world is beautiful. Він буде в шоці, коли побачить, що в мене там вже тінкер 6-й. Якби. Так, беремо, йдемо огра ще. А, чекайте, огр. А, ну ферма добудовується. Ні, ферму я прям дуже добре будую. Ферму я прям добре будую. Тут я не знаю, фабрика, здається, в соло цю точку забере, ні? По дорозі заберемо її, а що? Берзерка би взяти, але шкода ресурсів. Поки що треба піднакопичити трохи ресурсів, щоб. Каже, world beautiful. Ми тут якби вже його точки позабирали. Огра зловили. Привіт, Дмитро, раді вітати на нашому стріму по Варкрафту. Вмощуйтеся зручніше. Ми тут граємо завдання 10-го тінкера прокачати, граємо реальну гру проти реального опонента на офіційному сервері Battle.net. Суть в тому, що він не знає, що ми граємо це завдання. Він думає, що ми будемо грати по-нормальному, а ми... Я думаю, що він здивується, коли побачить, що у нас військо найманців.
Кролик, рятуйся. Ні, тут трохи іншого плану гра. Тут набагато ми швидше качаємося. Я думаю, що ми тут вже зараз 5-й візьмемо. Кіхті мені не дуже подобаються на тінкері. Манті інтелекту! О! Супер артефакт. Найкраще, що могло нам випасти, чат. Найкраще, що могло нам випасти мантія інтелекту. Кіхті я продам, тому що продам. Чатик, кіхті не дуже, тому що ми на ракети будемо перекачуватись. Ми будемо якби пуляти і не зовсім... Не зовсім битися. Книжечку. Будемо закуповувати ще найманців. Давайте, поїхали. Йдемо на 3-ю базу. Поки що без ракеток. Беремо кишенькову базу велику. Беремо 5 батраків. І далі... Щоб він на нас сюди нападав. Ага, в нього вже тут база. О, тут вже база. Зараз будемо битися за неї. Він тепер робить. Нормально, у нього таке військо. Вау! Як то Варденка валить. І фабрики в нас. Варденка тут навалює нам. Кабіну товче. А що, він тут базу поставив? У мене вже тінкер, до речі, 6-й. Ні, тут базу він не поставив. О, рукавиці поспіху це топ. Може ми тут трохи в нього голди покрадемо. Так, 2 огрики. Замікрив 2 товстих огрів. Ще мантії інтелекта беремо. Супер. Оце тінкер в нас. Крутий тінкер. Подивіться, що він зараз буде робити. Скільки? Бам! По 100! Бам! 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 Ой-ой. Добре, чат, давайте я тут його душити не буду. Давайте його так душити тут не буду. Просто у нього тут трішки голди покраду. Бо ми так знов не візьмемо 10-й. Якщо ельф буде позаду і без війська. Бо він, я не знаю, він з 2 баз зможе набудувати? Андет не зміг набудувати, хоча тут таке військо в нього. Таке військо в нього. Так.
одного удару? Як він виносить? Як він виносить? Просто з одного удару виносить. Ні, ну нормально, в нього таке військо тут. Я думаю, мабуть, атакувати його. Ой, кіпер. Чи ні, давайте збираємо військо. Давайте збираємо. Поки що рано атакувати його. Будемо прямо файтитися на високих лімітах, щоб прямо дуже багато давало досвіду. Ну я тут качаю голду в нього, якщо він не бажає. Якщо він не бажає. Він зосереджений дуже на горі. Він залишає цю копальню під свою основну базу. Чат. Там ще одна робочародіїв. Берем. Плюс 20 інти Тінкер. Боже мій. Тінкер плюс 20 інти. Що коїться в цій грі? О! Він з нас знайшов чатик. Я продам. Ой-ой. У нього вже військо таке нормальне. О, химери. Химери полетіли. Цього треба було очікувати, химери, та? Ну що, чатик, треба на ракетки йти перекачуватись. То треба йти битися, якби. Чи за це нам дадуть 10 рівень, я щось не думаю. Чи перекачуватись на ракетки? Мабуть, варто вже на ракетки перекачуватись. Не знаю, в мене 3 бази, мені нападати на нього взагалі якби не треба, мабуть. Трохи пеонів треба побити. Взяти тролів. Це я розумію військо в нас в цій грі. Мас, тролі, гобліни і глина. Собі можна купити ракети, спамити. Чат, які собі, що ви таке говорите? Ви подивіться, в мене плюс 20 інти, робочародіїв. Ви уявляєте, який там реген в мене? Мені та маска собі взагалі не потрібна, у мене безкінечні ракети. Він зараз буде цю базу мені пробивати там. У нього військо все ще маленьке. На мій погляд. Я не знаю, чи нам треба файтитись. 2 химери то не є багато. Я думаю, на цьому ми візьмемо максимум 8. Треба чекати ще чат. І на що сферку треба купити?
Пушку я би, мабуть, купив. Щоб по химерах пуляти. Хоча... Ой, 6-та. Не дуже я тих химер пробуваю. Ну, ціль була трохи в нього голди забрати. Я, в принципі, ціль виконав. Нічого цікавого нема, в принципі. Замість рукавиць поспіху треба брати орбу. Ну, хіба якщо він буде на мене нападати, тоді будемо відбиватись. Поки що невразливих духів відправляє. Хитрий. О. Тут якби ми вже не можемо ігнорувати, треба йти вперед. І таверками не добивати це все. Так, левел-ап взяли, добре. 7-й взяли. Він всіх мені найманців розбив, чат. Всіх розбив мені найманців. У мене прямо взагалі найманців не лишилось. Я їх всю гру збирав. Чат, всю гру збирав тих найманців. Трохи погано, що я бій під вежами дав. Там вежі, мабуть, дуже багато досвіду застілили. Дуже багато досвіду застілили. Ні, мені рукавиці поспіху не потрібні, бо в мене прямо ракети по КД летять. Ой, чат. Кінофідових героїв йому, а... Ні, ну... 7-й взяв, так. Мені хоча б кожну бійку брати плюс 1 левел. Вау. Вау, скільки в нього там. Ого. Скільки світляків. Ну, мені треба його кайтити так прям. Ну що я без телепорту. Мене тут може і пробити, до речі. Ну, досвід тут якби дають, чат, берем цей досвід. Хоч на світлячках. За дерева досвід якби теж дають. О, 8 є, добре. На світлячках плюс 1 взяв.
Він все ще дерево може перевести. Work complete. Work complete. Work complete. Work complete. Our town is under attack. Не знаю, треба йти нападати. Дев'ятий. Яка рубанина була, чат. У нього ще багато. Work complete. Work У нього ще багато. Якби 10-й можна взяти. can't build there. Our town is under attack. We're under attack. Our town is under attack. Морденко з телепортом. Work complete. Дев'ятий. Морденко би побити. Я би ще хотів взяти ще одну мантію інтелекту, якщо тут з'явиться. Можна піти на деревах трохи досвіду побрати. We're under attack. З дерева досвід дають. З дерева так нормально досвіду навалюють. Світлячок. Ой-ой. Він побудував кіпера, мабуть, думав, що цей дадуть. Можна буде прикопку кидати. Є! 10-й чат, 10-й! Робот 10-й! Цей робот грі неймовірний. Але знаєте що? Він зараз нас ще наздожене. І обручем поб'є нас, ні? Ну добре. Відпустив нас. Добре, тоді збираємося в фінальний похід. Це щоб доїхати без пригод невидимим. We're under attack.
Збираємося тоді в фінальний бій. На оцю базу. Чат. Ні, ну зацініть Тінкера з 3 мантіями інтелекту. Я думаю, що тут ще побігати за тільки 29 хвилин гра так там. Дивіться, а прикиньте, він такий думає, що ті роботяги роблять, а вони невидимого Тінкера ремонтують. Думаю, роботяги просто там щось чаклують. Ну, збираємо останній похід глини, скінхедів і двоголових. Добуваємо все, що є. Останній похід збираємо. Так, ну тут немає артів потрібних. Ні, ну Тінкер 1000 мани, чат. 1000 мани. 1000 мани, чат. 1000 мани. Самий потужний Тінкер, якого я взагалі за всю рубрику збирав. Ну все, я збираю все військо. Якраз військо проти наглядачки. Вона просто вжухне і нічого з цього не лишиться, але пішли. Останній набіг найманців. Ух! Як він валить, як він валить, то ви подивіться, ви подивіться. Як я... Це опонент взагалі нічого не встиг. We're under attack. Дивіться, я зразу на основне дерево поїду. По 150 б'є. По 150 просто накидує. Добре, зараз буде фінал качати. Восьма Варденка. Як же вона там розвалила всіх? Але глина сповільнює. Глина її сповільнила. Глина її сповільнила, чат. Правда, під колодцями б'ється. Хитрий. Варденка вже вся ціла. Давай, глина, давай. Як він там тим молотком валить? Але... Колодці. Колодці якби потужні. Not enough mana. Our hero has been slain. Not good. Ай, чат! Ну це не чесно було, це під колодцями. Скільки він тих колодців використав? Скільки він тих колодців використав? 1, 2, 3, 4, 5, 6 колодців і 2 героя. Чат, нічого, зараз буде реванш. Я зараз піду і... У нього зараз день, колодці пусті. Але зараз ніч почнеться, вони знову почнуть набиратись.
Чат, я думав, що він цей. У нього тепер 8-6, та, герої. Ну я все рівно зараз розвалю його. Хоча, зараз ніч. Він знову буде під колодцями сидіти. Ну треба йому базу виносити, треба колодці виносити. У мене вже були такі ігри. Все добре. Поїхали. Подивіться, який в нього реген мани там. Що там, до речі, по цьому? По голді в нас. 2200 в нас залишилось, та? Ну цього мало би вистачити, щоб гру закінчити. О, перстень Архімага є. Перстень Архімага. Можна отак от зробити. Тінкер ще буде дичіший. Тінкер буде ще дичіший. 23 інти, чат. Поїхали. Треба колодці йому всі знести. Якби. Навіть одне дерево забити, просто колодці нести. Просто нести колодці. Щоб був чесний бій. Давайте без колодців зараз подивимося, як воно. Багато пеньків, так. Пеньків прямо нереально. Дерево, привіт! Що ти тут? Що ти тут, дерево? Як воно? Як він то дерево? Як він то дерево розносить? Такий, що ти, дерево? Ні, цього робота не зупинити, чат. Все, без колодців. Зараз подивимося без колодців, як він буде битися. О! Ще один інт. Ще розум, книжка розуму ще. Я думаю, куди вже сильніше того Тінкера? Я вже думаю, куди його сильніше? Ви подивіться, які в нього арти. Подивіться, які... А, ще одна мантія інтелекту! Ще одна мантія інтелекту. Тотал 75. 75 інти в мене. Чат, в мене 75 інти в Тінкер. Все, я готовий битися. Ну, тепер чесний бій, та? Чесний. 22 хп в мене лишилось. Він просто лівнув, він просто лівнув. Чат! Що за гра? Що за гра?
Тепер, чесно, без колодців я ще підсилив Тінкера. 75 інти в цього робота. 75, це здуріти можна. І він просто побив двох героїв 8 та 6 рівня. Чат, це гра прямо тянеть от реально на те, щоб її зарахувати, бо це все попереднє, це щось, ну, непогані ігри. От, порівняно з цією, все попереднє було непогано. Це прямо, це 10 рівень, ото, який, це був найкращий 10 рівень взагалі, який я тільки брав герою. Тут якби цей, ну Тінкер, тут Тінкера зібрав тут потужного, найпотужніший Тінкер, за якого я грав. 75 інтелекту в нього. Здуріти можна. Як він там розвалював. Оце прямо тягне на легендарне завдання 10 рівня Тінкера. Дякуємо ще раз Хертбрейкінгу за те, що продовжив вибирати різних героїв. Цього разу з найманцями топово вийшло. Без найманців було б дуже важко. Я би сказав, що без найманців. Який би тут Тінкер потужний не був, але найманці дали можливість битися з військом його, бо в нього військо було величезне. You must rally the Horde and lead your people to their destiny.